Вітаю вас з поверненням, це досі Sherlock Holmes. Хизи. Пішли розкажемо професору, що тут статую у них стибзили. Бо я хизи, що тут ще можна робити. Мені скаже, ну бери лопату в руки і купай, так скаже. Дик-дик-дик-дик-дик-дин, дик-дик-дик-дик-дин-дин. Що це мені дає? Це мені абсолютно нічого не дає, крім того, що я майже застряг. Десь тут я ходив. О, ось тут треба мені. Що? Це мені чого все одно не дає. От взагалі. О, і сенс. Урвить. Я ходив в YouTube. Так. Настільки я не міг допетрити. Я розумію, що мене тягнуло сюди. А мене тягнуло сюди не дарма. От взагалі не дарма мене сюди тягнули, бо тут у нас зарита могила. Могила. Там злочин стався. Here is your discovery, Mr. Swift. Hey, look at this. What have you found? Don't let anyone touch anything there. Eureka! I found you, my friend. Єврика. І що? Don't just stand there. Help! А. Як я маю допомагати? Can I ask you a question? I like you, friend, but I can't help you. Та ну ти прикола тягнеш. Угу. Я зрозумів. Це все, аби відволікти його. Хай собі там шариться, не шпориться, а ми зараз його робоче місце покоперсаємося. Я ж забув, що ми тут не шукаємо якісь археологічні ці. Ми ж тут проводимо investigation. Тобі не той Вова. Ой. Що за дротики? A box of darts. Серйозний аргумент у суперечці. Є одні окуляри, пензлик. Книжка. Про слона. Бивні та хоботи. У надзвичайно успішній книзі з зоології бивні та хоботи міститься напрочуд глибокий науковий опис слона з точки зору аналізу життя цих тварин, як у дикій природі, так і в неволі. І це майже енциклопедія. В одному дуже великому розділі розповідається про шлюбний сезон слонів. У цей період вони стають дуже небезпечними. Крім того, в книжці наведено вказівки щодо того, як необхідно спілкуватися та взаємодіяти з цими великими ссавцями. Він злодій. Особистий щоденник Артура Свіфта. Він досить вичерпно описує своє особисте життя та дослідження, але найважливіше, що в щоденнику є запис про сварку між археологом і Теодором Ільденом. Через розкопки. День 1224. У Теодора завжди на скарги одна відповідь – гроші. Краще б він собі придбав мозок, у якому більше звилин. Щоб став розумнішим і зміг дивитися на світ ширше. Не все обертається навколо твого клятого слона.
У мене є лише декілька місяців, а потім він почне будівництво. У нього навіть не вистачило уяви, аби збудувати щось гарне. Купальні слонової кістки, як прозаїчно, треба щось придумати, бо інакше нашу безцінну історію буде поховано під тим, що не має жодного значення. Hey, what do you think you're doing? Шарюсь у твоїх речах. Trying to take over my research, are you? I come here to pick up my diary and I find you snooping around. Explain yourself. Mr. Swift, if that were true, I О, would have своїм been on my way голосом to the заговорив. newspaper. My name is Sherlock Holmes. I didn't have a chance to introduce myself properly. Outrageous! You deceived me, sir. What is the reason for your being here? Who sent you, Mr. Holmes? Theodore Gilden's premature death brought me here. Theodore is dead? How can that be possible? I'm thinking of all the possibilities, and I'm not crossing out anyone who might have been involved. Even his elephant. The land you're excavating belongs to Mr. Gilden, does it not? Did I hear an accusation? I have nothing to hide. You can ask me whatever nonsense you've prepared as a token of my diminishing respect towards you. Very well, Mr. Swift. I appreciate your cooperation. Де ви були сьогодні вранці? Остання зустріч з Теодором. When was the last time you saw Mr. Gilden? A couple of days ago, we discussed the site. I believe in the tomb and its secrets. Theodore's patience was stretched, however. He was already inventing new projects. It wasn't a long conversation. I suppose that his daughter will inherit everything now, along with all of the eccentricities and problems. And not forgetting Goliath. Eccentricities and problems, Mr. Holmes. One of many. Де ви були вранці? Were you at the site this morning? Affirmative. This project is taking a lot of my time, as you see. I spend more time underground than on the surface. When did you learn about Theodore's death? Just now. You just told me. And you aren't surprised, shocked? I won't tell anyone if you shed a tear or two. Weren't you partners, after all? We were. And it is a real shame. But I've seen too many deaths in my life, Mr. Holmes, for the news to truly shake me. Will you allow me to return to my research? Or are you insisting on remaining an obstacle? Oh, I haven't even started yet. Пред'явити докази. Шкіряний записник. Ну, розказуй. You have a weakness for nostalgia? Or, rather, do you use it to record a list of enemies? Young man, you need to check your moral compass. Reading another person's diary is a sin in every culture that I can think of. But you aren't answering the question. You've already read it. Why bother? I simply record my life to keep my memory clean from misinterpretation. Letters and pages don't lie. But the writer of the text can. Добре. Бивні та хоботи. With this book, you attempted to plan an attack on the elephant? Your insinuations are out of place. Goliath is a frightening animal. All I wished to do was to understand the creature. As any scientist would do, I researched, analyzed, and drew conclusions. And what Я conclusion тобі did не you draw? вірю. That Theodore Gilden made the animal miserable. He couldn't provide the proper environment for the beast. My interest in the subject ended there. Та ти його вбив, все. What's with this box of darts? Is it for a scientific argument? A little darker than that. Rather for killing the kind of rodents that might nibble a nose or a toe in your sleep. Let's just say I have to protect myself against a larger animal, such as an elephant. Might it be enough to stop it, make it faint? If I were you, I wouldn't bank on it. Ти бач, який. Я б їх на аналізи взяв, звісно, але щось він не хоче. I've nothing to add. Ти бач. Moving on. Те, по-моєму, більше нема. Moving on. What's with this intricate recruitment process? Pro-British workers charge less? As a head of this organization, I need to secure a productive environment. It's impossible to do so if there are political differences, especially here, where the native population doesn't support our efforts to find the ancient artifacts.
decent pay can also stimulate productivity and shut down any political discord. Hadn't you thought of that? You're young. You have time to fritter and fight with everyone you meet. I don't have such a luxury. Our workers receive enough pay for what they do. So don't start a discussion you know nothing about. І бач який. I've nothing to add. Did this plan cause a rift in your business relationship with Theodore Gilden? Nothing like that. Admittedly, we didn't share a common vision of what is more important, the past or the future. In my opinion, we can't build a future without knowing the past. So you wanted to save the tomb of Vitus here, or perhaps your control over the research? Only the knowledge that rightly belongs to humankind, nothing less and nothing more. Moving on. Gilden's elephant is quite an unusual addition to Cordona's fauna. What is your scientific opinion on that? No matter how much Theodore loved it, it still remained a wild animal trapped inside a stone pen. Goliath needs savannas, fields, lakes. I'm sure that Goliath did not have a plan to kill his owner to head to the savannas. What do you think? No, animals don't kill in a typical sense. I can only presume that it tried А to це ти його protect вбив, itself все. from Тебе на обличчі captivity написано. from Theodore. It was a gilded cage that was predestined to break. Remember one of the rules? It seems that you didn't return a tool. Is this knife yours? Do I look like a fellow who carries a knife? I don't need it. There are plenty of uses for it on the site, and outside of it. I have other people to cut ropes for me, Mr. Holmes. Все, не пустив мене більше. Трендіти з ним. І що далі? О, дивись, скільки всього. О, ти забрав її. Я б це заніс кудись, типу, поаналізувати в хімічній лабораторії, але щось вона не працююча в нього, я так зрозумів. Непрості часи, шлюбний сезон, партнерство кінець. Що тепер? Куди далі? Жодних не маю цих. Що скажеш? Be swift. Квапсі. Слона шукати, та тепер. У мене нема жодної нового документу. Сліди. Тут же ж немає лікарні. Так. Є. Церква. Поліцейський відділок. Газета і ратуша. Хм. Може до неї зганяти? Чому би і ні. Питаємо, як в неї справи. Якщо ні, то ні. Ну, таке життя. Ну, якщо так виявиться, що ні. Щось мені не подобається хромакей сьогодні. Його недружній. Перевдягнутись треба. А, треба міточку поставити. Я так подивився, гра дивно працює і на Xbox. На PlayStation не дивився. А дивився запис чувачка, що грав. І вона в нього теж якось так підфризує інколи. Це дивно.
Ну, можливо, це був Xbox Series S. Так, зачинено всюди. Мене сюди не впустять. Що скажеш? Gosh, what a mansion. Кеш. Позатуляли, щоб я не заходив. Ну, такий собі маєток, насправді, маленький. Невеликий. А ну, курва, хромакуй. Що ж мені робити? М? Я без дупля? Це було тяжко. І взагалі не зрозуміло, але тут треба взяти цю фотку. Mother. It's nice to see her young and smiling. Mother. It's nice to see her young and smiling. From before Mycroft was born, our family loves to prod at the past. Holmes's desire to rake up the past is hereditary. Тут мене ще це крісло бентежить постійно. Подивиться на слона. Тепер треба по фотці шукати мені. Ні? Ось, де ця Ще не все. Ще не все. Треба щось обнишпорити ще. А, це не ця фотка. А мені треба фотка. Мені фотка треба. Фотка мені треба, фоточка. О, я це взагалі не обнишпорював. О, книжка. False idols. А там книжку не можна було підібрати. Що за приколи? О, ця фотка мені потрібна. The same dull poses on all romantic photographs. So idyllic. Enjoy your happily ever after before it stales. Папуга є? Папугу почув. Де ти є, папуга? Де, що? Ага. She packed as much as she could carry. Hey, Sherry, we need to talk. А ну. You found false idols. We need to find the remaining two. What does bazooka even mean? Ех, Would this paper be good for anything but Справді. blowing one's nose on? They're not rubbish, Sherry. There's something more. I'm serious. Very well. I doubt it'll be worth it, but I will find them for you, John. You'll thank me later. They're some of the most imaginative books I've ever read. What did you say? Speaking aloud helps me think. Що скажеш про фотки? These bags of yours, it looks as if you've packed your entire room. Were you planning on going somewhere? My partner and we wanted a change, a fresh start abroad. But now I have to stay here. Here, an orphan. Ага. How can you read something like this? It's hard to swallow, and that's not due to the hard cover. You're hardly serious. Any library without Nabe and Laura is incomplete. If you can read, then these books are an absolute must. Love and adventure. They're about life. Oh, I wasn't aware that exploding pyramids were a part of daily life on Cordona. You haven't seen life, so you might try reading about it at least. Хе-хе. I found this. Who's this young lad next to you, your faithful knight? Paul. He's my pirate. He's not really a pirate. I just call him that. It probably sounds very silly. Your secret is safe in my hands. Does Paul work somewhere? What is his surname? His name is Paul Perks. He and his yacht Whirlpool are the champions of the Salacia Yacht Club. He sails there. I'll show you where it is on the map if you need to meet him. A yachting champion? Oh, well, that will be a first. I prefer dry land. And so does my Ти suit. в костюмі моряка. Я спеціально його придбав. Ключові докази зібрано.
Моєму костюму каже більше подобається. Who's a cute bird? Папуга. Давай сфоткаю тебе з папугою. А його на фотках не буде. Хі-хі. Все, пердолимо до яхт-клубу. Я, коротше, думав, що треба сюди заходити. Я забув, що тут є двері. І тупив півсерії. Ну, це я, да. А що ж? Що ж поробиш? Так, телепортуємося. Телепортуємося в яхт-клуб. Тут десь був телепорт поруч. Газетний кіоск, напевно. А де? Ну добре, я сюди телепортнусь. Воно недалеко. Ближче, ніж тут. Як? Extra, extra! Look what you've done! Мені ще не вистачає капелюшку. Я, до речі, тринькаю так гроші несамовито. Вони не додаються. Відкриті справи, напевно, додають грошей. Було б прикольно, якби я їх міг ще лутати, типу, по ходу діла. Або вкрасти шолом з розкопок і продати його. Навіщо я сюди йду? Тут немає входу. Мені треба фотка. Панове, оцей чувак тут є. Do you know anything about this? You're a good sort. I'll help you. Listen closely. Інші члени клубу сказали, що Пол пропустив заплив і ніхто не бачив його з самого ранку. Може він бути у своїй кімнаті, у майстерні, розташована на південь від яхт-клубу. Заходжу. Стук-стук-стук. Човнова майстерня. Ну я під свого загримувався б ще. Але я хз, як там він виглядає. Свій. Ну я вдягнений як яхт-клубовець. Більше мені, напевно, і не треба. О, яхта. Свіжий шар лаку. The Champions World. Вир. Дійна Rules, корова bread пола. and butter. Я нікуди зайти не можу. Це біда. Можу тільки вийти. О, сліди. Мені сюди. A foghorn to Туманний navigate горн waters at для sea. керування. You should have a warning to cover your ears. A foghorn to navigate and warn others at sea. І більш не даєш коментарі там. We can become pirates and show them what should be stored in here. Що це таке зберігається тут? Консерви чи що? Лак? Не лак. Queens. Королеви. Ну нічого цікавого. Там ще щось має бути. Ну, сам лак власною персоною. Ще одна книжечка. Sails of hatred. I suppose there is something for everyone, including champions. Who knew archaeology could be so exciting? Exciting is certainly a word. We can become pirates and show them what should be stored in here. Попри це я все ще не можу. Сюди зайти. І сюди зайти. Але я можу глянути у віконце. Bloodied bandages. Закривавлені бінти, тут когось поранили.
Where would a champion hide a Де key? б чемпіон міг ховати ключі? В яхті. Я б в яхті ховав. О, ти де? Ти плаваєш? Ніфіга собі, ти плавати вмієш, а я не вмію. Приколіст. Дуже прикольно прописаний персонаж, просто бімба. Так цікаво зроблено. Тут я не ховав би. ні. Foghorn to navigate and warn others at sea. Ключі, ключі. Де ж вас знайти? А. Я так вмію? А, я зараз порожня. Парина в одвірку. Просто використовується повно цвяхів. Може, цвяхом відкриємо? М? Хм-хм-хм. Bloodied bandages. Has someone been hurt? Ну тут окей, там теж окей. О, фіга собі. Приколіст. А далі де? Тут. Дві громісткі шафки. Я б саме тут щось і заховав насправді. Ну, так то я. Треба так дофіга. О. Має бути третя, ні? Ти мені підказуєш, типу, так. Але я твої підказки не вкумекаю. Це несерйозно, панове. Там ключ. І... I hope Paul is more skilled at yachting than he is at hiding Ні, keys. насправді прикольно захований ключ. Хоча насправді я в реальному житті був свідком приблизно такого ж ховання ключів. Bloodied bandages. Угу. Що через скло, що так. To earn big, you have to spend big. Потрібні гроші, щоб заробити гроші. Ну, логічно. Old betting slips. Paul always bets on Whirlpool. One victory after another. Лист. Ти, безмозкий водоплавний слиньку, гадаєш, можеш так просто перемикатися до моєї родини? Присмоктатися. Красти мої гроші, експлуатувати мою доньку. Сьогодні всьому цьому кінець. І зі своєю кар'єрою можеш попрощатись, попереджаю тебе востаннє, відмовишся співпрацювати, підеш за водою. Гілден. Ну, от і я Mr. знайшов Gilden wasn't afraid to get his hands dirty. вбивцю ще одного. А взагалі вбивця слон. Треба знайти слона. Щось не вистачає.
Чого тобі не вистачає? О. An interesting Чому ж case, залишили Mr. повідомлення на чому ж? Additional Коли earnings to заробітки, sweeten the аби victory. підсолодити перемогу. Підозріла записка. Все, випускайте мене. Дякую. Мгм. Дошки. An expensive set of tools Інструменти. for woodwork. An amateur wouldn't know how to use these. Ось і дротики. Вони співвласники. Box full of darts. Each has a needle and can be loaded with drugs. Вони як вони називаються? Shipbuilding. Кулегі. shipwrights, Кулегі troops, по вбивству з використанням слона. Too ordinary a room for a champion. There's no incentive to put in any effort. Та я більш нічого не бачу. Виходимо? Ні? На бинтах може щось? Ні? Ні, щось ще треба знайти. Я хизи, от серйозно. Bloody bandages. Можливо, треба цей поколупати. Дротики. Любний сезон. Теодор погрожував Полу. Забитий до смерті. Пошкоджена. Ніяк це не буде. Забитий до смерті, Теодор погрожував. Ну, взагалі нічого не співпадає. Фізи, але чогось не вистачає. А вийти я можу? Бляха, хромаки, ну я не хочу поправляти, але я знаю, що воно гівняно. Можна зробити ось так. Фільтр, властивості. І зависнуть нафіг. А, бімба. Хай буде, я не знаю, як це виправити поки що. Що я ще не знайшов? Мене сюди тягне. Я тут не знайшов ще. A foghorn to navigate and warn others at sea. Too ordinary a room for a champion. There's no incentive Теж to put in всі. any effort. Хизи, що ще йому треба. Bloodied bandages. Може змінити треба ці. Ха, хизи, коротше. Знову я хизи, як завжди. Мене абсолютно не дарма сюди тягнуло. Абсолютно не дарма. Треба якусь. Ага, ну та, звісно, ось вона. Банка з-під чаю. Не змазана. Це чай.
Це чай. Undeniably psychotropes. А, психотропні речовини. Безперечно, гадаю, не від зубного Undeniably болю. psychotropes. Not for toothache, I think. Тут блек чай. Так. Typical Звичайна tea банка з-під I чаю. wonder what he has for biscuits. Опа, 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 ну все. Oi, hands Ау! off my possessions before you lose your fingers. Are you illiterate? The rules are written everywhere. Ah, Mr. Perks, the cabin boy himself. Champion, you mean? I was right. You are illiterate. I think a couple of shiners might teach you. One last chance. Who are you? Я приятель. Я приятель Імоджен. Що так він мені буде пику бити, але якщо я скажу, що приятель Імоджен, то він буде мені бити пику сильніше. I am a friend of Theodore Gilden. My name is Sherlock Holmes. I need a few words from you about... Get out of here. I'm not joking. Leave this place before you have cause to regret it. I will use force. Do the police still throw people in prison for smuggling? Oh yes, with you helpless and handcuffed, I'd learn a few more secrets. We don't need to compete with our egos now, surely. Oh no. I'd rather you tell me something more, so that I might have more reasons to punch you out. Ти бач, роздивитись пику. О, ти диви, він вже на це його налаштувався бити мене. Кулачок. Лупиться постійно. Та яка там випадковість, по ньому видно, що він задирак. А підборіддя. А жінка. Макадик в сенсі. О. Вона. Хіба. Ніфіга. Оце так несподіванка. Ну. Широкі стегна, розвинене жіноче тіло. Сподіванка. Лікоть. Удар. Професійна яхтменка, професійна контрабандистка, ясна річ. Чай возить. А ну, видно, що це банда, контрабанда. Отож, жінка вирішила стати справжньою злочинницею, і контрабанда має відкрити їй шлях до цього, та? Керування яхтою, здається, вам недостатньо престижним. Чи може вам простіше змагатися з подібними дурнями? А? Don't say a word. I don't know where you're getting half of this nonsense, but you're on some thin ice here that I'm willing to crack. Damn you, Paul. I'm sick of... Who's this peacock? Does he know who I am? Павич, I пейкок. definitely know who you are not. You're not a dictionary reader, at least. I wanted to see how you... pals interact with each other in your natural habitat. Переглянулись поглядами, у них зброя. But I'm afraid I have to interfere. Тут така локація для битви відразу видно. Так, а я можу їх вбивати? Не бажано їх вбивати, наскільки мені відомо. А, в мене нема ще цієї. Ого, йдіть сюди. Ага. Еч. Опа, вирвався, капець. Тупця мені. А тут немає більше таких. Я можу його вбити, звісно. Підходь. Бух. А, не влучу. А я не влучу. А в мене ще й кулі. На. Та й I все. thought we were against murder. А, його можна було реально тупо вбити, та. Оп. А не вгадав. Задовбав. No, you Thanks. killed him. Ну я старався як міг. У мене нема куль. Є в мене кулі. От блях.
Давайся. А, не доклацав. I couldn't miss the party. Ти здаєшся, ні? It won't work this way. Та що ж мені так щастить? I'm coming. Ну хоч одного в живих лишив. Too simple. The snake can overcome the I'm coming. Take a rest, my Give him the pepper snuff. Оп! Дубця. Ух. Це мало спрацювати. Добре, це не спрацювало, я I'm визнаю. coming for you. He's all your... О, боляче фігачить. Там нема вже, та. А, вже нема. Get ready for some. А, боляче. Ага, ну йому вбити так хіба що можна. Ну я ж стараюсь не вбити його. Давай сюди, коротше, чувачило. Сорі, я старався, але я задовбався. Ага, ще один. Та що ж мені так щастить? Це смерть зараз буде. Іду. Оп. А. Don't bother О, moving. дають здоров'я, якщо їх не вбивати. Trying to knock... Як юзати цю штуку, я забув. Мене вб'ють зараз. Ага, перезарядись. Здоров'я дали просто так. Добре, що набої нескінченні. О, сорі, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. No, you killed him. Ух. Ще трошечки. Ах ти. No more crime for you. Give him the pepper snuff. And there's no reward for risking our lives. Paul's explanation will suffice. А де він дівся? А де Paul explanation? Тут де вбиті були, кров танули. 1, 2, 3. 3 я вбив. 3, та. 4 я вбив. Інші вижили, їм пощастило. Здоров, Пол. Your fellow mariners Polka. have a strange way of showing Polkinia. hospitality. They were not my friends. Are you sure? I would rather risk my neck for someone who's at least honest and thankful. Perhaps then don't enter someone's life and be so judgmental, pretending you're better than they are. Then give me your perspective and allow me to see through your eyes. Де ви були сьогодні вранці? What were you doing this morning, Miss Perks? Don't call me that. I'm a champion. I was sailing. The other club members told me that you missed the race this morning. Do champions not need to practice? You've talked with them already. No, I wasn't racing. I visited the doctor after that attack on me. And then I had to honor the deal with the bandits you just took care of. Ну, помер Теодор. I tried to tell you before, but your partners interrupted. Have you heard the news? Theodore Gilden is dead. Do you have anything to say? Well, what a shock. To me, he was an angry old ogre. Good riddance. Was it Goliath that killed him? Did it crush him? Break his bones? Come on,
Tell me. I want all the details. You have an unusual way of showing grief. Imogen wouldn't appreciate that. But yes, the animal could have been involved. It's poetic in a way, isn't it? It takes a beast to kill a monster. I wish I could have been that elephant. This business of yours, you should be more careful. Ruining your life at such a young age is ridiculous. I am careful. Except for you, no one has noticed where I store the smuggled goods. If the police arrive, there's no link to me. It's common storage, not exclusively mine. Ну, давай поговоримо. Погрози в конверті, розкажи мені. It seems as though Theodore Gilden hung a sword of Damocles over your life and career. Were these only words or something more serious? Check my forearm. Pulled muscles and bruises. Small cuts. Nothing that you could call serious. I doubt that a man in his late 50s could wrestle you. It wasn't him. He behaved like a rat and hired brutes. His boys tried to lock my hands behind my back, but I was faster and I escaped. Was he so protective of his daughter, or was it your feminine secret that provoked him? My guess is that he was protecting his property. As he saw it, he owned Imogen, and he treated her like a piece of furniture. He didn't want his daughter to be loved by anyone. What's more painful is that Theodore didn't allow me to love his daughter. Typical. I'm not sure that your relationship with Imogen could be described as typical. Are you afraid of a woman in trousers? Now that's typical of men. Майстерня. I don't know what this means. I don't know what this means. Я все поспіль буду You пхати smuggle її. illicit psychotropes on your yacht. Not a delivery for the hospital, I'm sure. Of course not. I've had to cut corners to earn some money. How might a person afford to pay for a yacht in an honest way? I don't know, although I'm smart. The buyers are my customers. Adults who are willing to pay for their pleasure, or weapons for jewels. Whatever they want me to deliver. Nothing criminal. Well, it's your lucky day. I'm not here because of smuggling. Have you tasted this tea yourself? I wouldn't have been a champion if I had used it. М, It's just a side business that keeps my career afloat. It's quite expensive to compete in yachting. Sometimes I cut corners. Such as fixing whirlpool yourself? Exactly. And sometimes I just have to pay. That's how I earn money. I don't sell slaves or take the last mangear from a poor family. Look what I found. A box full of darts. Hey, that's mine. I confiscated it. These darts appear to be filled with something. Poison? How powerful is it? It's strychnine. Enough to instantly kill a small rodent. I haven't tried it on a human. Yet. I hope you know what you're doing. Could it immobilize a larger animal, say, an elephant? I've never tried, but I have wondered. Ну це в нього немає сенсу питати. Фотку на, A дивись. charming picture. I've heard that champions do often pose with their trophies. Cheeky. It is a lovely trophy, though. I'm sure you will agree. What is it that you like most about her? Her naivety? Her father's money? A somewhat difficult choice. Especially now that her father is out of the equation. Imogen doesn't strike me as an industrious young lady, so I find it strange that she was busy packing up all her belongings when Mr. Gilden died. That's some favorable wind in your sails, isn't it? Is it so suspicious that a couple might embark on a trip? I wanted to thank her, so we planned to go traveling. A Theodore-free place, without elephants. The timing of it is suspicious, however. Your lady friend becomes an orphan and heir, and there's a planned trip directly afterwards. An improvised romantic dinner will never please a spoilt girl. A planned voyage might. It's not spur of the moment. Does this knife seem familiar? I didn't find it in your competitor's back, to be clear. This knife is as blunt as your humor. It's a bosun's knife, but it's not mine. I wouldn't be so careless as to mislay my tools. Боцмана ще шукати. What can you tell me about the elephant? He's smarter than some people here, including his owner. Although I feel he could be dangerous, no matter how much he's fed. Why is that?
Have you ever seen Goliath attack anyone? Well, not exactly. But I saw it, abusing some poor tree during one of its walks with Theodore. The expression on that old ninny's face was priceless. But it wasn't funny to look at. Believe me, it was frightening. По, на все. A. Swift. Are you familiar with this name? The gentleman Ніфіга who він business багато with Mr. знає, Gilden. що розказати. Likely just another strange and wrinkled fellow like old Gilden was. Perhaps this Swift person has a rhino, and they wanted to see which pet was stronger. In other words, I don't know who he is, but I bet he's crazy like Theodore. I doubt that court owner has ever boasted a battle arena for that size of mammal. You have an interesting imagination. Ну на. Between yachts, darts, and notes from bandits, I've discovered many fascinating facts about you. But this, an installment of Nabe and Laura's adventures. Why did you sully your library with this? It's a gift from Imogen. I didn't buy it. I might have turned a couple of pages. But I swear. Від сейву. I will give you the benefit Відмовлюється. of the doubt, but your literary taste has put you on my blacklist. Ну ти що, там ще можна було потрендіти. Just be quick. Ні, не можна. Всі докази зібрано. Я внесу вас до чорного списку. Все, всі, геть, всі докази зібрано. Забитий до смерті. Пола свіжий синець, Теодор напав, усі звинувать. Ахахаха. Опа, там уже хтось є. Висновки. То. Артур міг бути. Пол міг бути. І в того синці. А якщо Артур. А вони всі могли бути. І того хочеться засадити насправді, але то таке. Теодор напав на Пола. Треба знайти Голіафа. Ці дороги ведуть до Голіафа. Ну, щось наклацав. Де треба знайти Голіафа, виходить. Треба хімічить. Флакон парфумів. А де хімічить? Це треба в маєток іти, щоб хімічить, так? На феромони лета його. Це ловити цього слона. Полювання на Голіафа. Слон Голіаф був присутній під час смерті пана Гідео. Гільдена, сорі. Угу. То мені все треба забрати, щоб його зловити. It might fool an elephant. Що там ще треба? Сильний запах є. Є сіра тканина, що не пропускає газ. Ну це на розкопки бігти, добре. Давай в цей. В наступній серії ми будемо ловити звіра. А поки, пока.